Ось так зараз виглядає селище Високопілля, що на Херсонщині. Значна частина приватних будинків, школи, садочки та лікарня зруйновані. Люди, які пройшли деокупацію, залишились із вщент зруйнованим життям. 24-го, якраз на саму Пасху, ми вийшли із окупації. Було дуже страшно. Пройшовши 32 кілометри, нас зупинили 16 блокпостів. Переривали все на світі, що можна було. Ховали все, що дорогоцінне, як тільки могли. Наш дім постраждав. Зірвана криша, побиті вікна. Хмельниччина долучилась до проекту «Пліч-опліч», аби допомогти відбудувати селище Високопілля. Тож тут збирають кошти майстрів та будівельні матеріали. За попередніми обрахунками, орієнтовно близько 120 мільйонів буде коштувати це відновлення цих домоволодінь, щоб люди змогли повернутися. А зараз вже цей процес спостерігається. Люди повертаються, проживають в будинках, які наразі ще пошкоджені. Нещодавно коштами вирішила допомогти і Шепетівщина. На сесії міської ради депутатами було виділено 2 мільйони гривень. На сьогоднішній день сума називається десь 120-130 мільйонів гривень, яку Хмельницька область має профінансувати виконання робіт. Буквально декілька днів назад 34 мільйони гривень Хмельницька область вже перерахувала. Це за рахунок в основному коштів обласного бюджету і декілька громад. В подальшому, по мірі виконання робіт і, звичайно, виконання міського бюджету, будемо розглядати питання щодо додаткового виділення коштів. Згідно рішення місцевих депутатів, якщо кошти громада не використає, то вони залишаться на її рахунках. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».Лікувати зуби дорослої людини та дитини – зовсім різні речі. Так запевняють фахівці у дитячій стоматології. Людмила працює у цій сфері більше 20 років. За ці роки стоматологиня працювала із різною віковою категорією. Однак віддала перевагу лікуванню дитячих зубів. Часом ти настільки заряджаєшся від дитини позитивом, якоюсь такою енергією доброю, що на дорослий прийом я би ніколи вже не поміняла. Дитячому стоматологу потрібно бути свого роду психологом, адже іноді діти виридують або бояться. По-друге, це ще робота з батьками так само. Тобто, якщо в дорослій стоматології ти працюєш з одним пацієнтом, то тут ти працюєш практично з усією родиною. Найчастіше до дитячих стоматологів звертаються з карієсом. Виникає він через неправильний догляд за зубами. На жаль, зараз дуже багато, дуже поширений карієс серед дітей, особливо часто, що батьки чи родичі кажуть, для чого лікувати молочні зуби, вони все одно ж поміняються. І дуже часто, що приходять вже запущеними випадками, і тоді вже і боляче, і треба, можливо, інколи удаляти зуби. Це такі от проблеми у нас. Раніше дітей, що боялися лягати на стоматологічне крісло, лікувати було складно. Однак зараз ситуація інша. Зараз це можливо. Зараз дітки сплять, ми лікуємо зуби, і це ще одна така, знаєте, велика сходинка вперед. Кабінети у дитячій стоматологічній лікарні облаштовані сучасною технікою та медикаментами, завдяки чому якість роботи медиків покращилася. Допомогу дітям надають безкоштовно, однак є і платні послуги. Об'єднати молодь задля реалізації спільних ідей та відзначити найактивніших. У Хмельницькому відбувся форум «В єдності наша сила Хмельниччина». 24-річний Богдан – військовослужбовець. Хлопці запросили на форум, аби нагородити премією від обласної військової адміністрації у розмірі 3,5 тисячі гривень. Каже, такого подарунку не очікував. Це дали мені за те, що я зробив вагомий внесок перед тим, бо я був на фронті більше 8 місяців, потім отримав поранення 8 жовтня 22-го. І після того дуже довго лікувався. Під час зустрічі місцеві активісти говорили про роль молоді у цій війні та про їхній вклад у пришвидшення перемоги. У одній із дискусій учасникам розповіли про підприємництво. Цю тему підняли, адже з 2014 року з'явилася ще одна незахищена соціальна група – переселенці, яким потрібно допомогти реалізуватися. Обов'язок нас, багатьох підприємців – надати можливість таким людям реалізовуватись, таким людям зрозуміти, що вони були потрібні не тільки там, що вони нам дуже сильно потрібні тут.
що ми можемо, що вони можуть нам надати дуже багато корисного для розвитку якоїсь окремої соціальної групи своєї і навіть для розвитку всієї цілком держави. Ціль організаторів – досягнути того, аби молодь брала участь у всіх сферах розвитку нашої країни. Обласний форум єдності «Наша сила Хмельниччина», головна якого мета – це показати можливості для молоді зустрітись, поспілкуватися з цікавими спікерами, об'єднатися контактами, і щоб молодь зрозуміла, що вона не майбутнє, а воно сьогодення, і саме молодь буде розбудовувати нашу країну. Станом на 2023 рік, як ніколи, молодь має можливість включатися і своїми щоденними діями впливати на взагалі на всю країну і бути таким певним рушієм, який і локально зможе наближати нас всіх до перемоги. Сьогодні ми хочемо говорити з молоддю про абсолютно всі аспекти цього життя, до яких дотична молодь. Бо молодь стосується і освіти, і охорони здоров'я, і науки, і якихось державотворчих змін, і якихось моментів дозвілля, тобто культура, наука, спорт – це все те, чим має жити молодь сьогодні. Форум об'єднав молодь з усіх куточків Хмельниччини. У заході взяли участь представники молодіжних, студентських та учнівських рад, громадських організацій молодіжного спрямування. Перший досвід видався вдалим, на думку організаторів, тому планують проводити подібні форуми регулярно. Головне – допомогти молоді розвиватися та показувати дієві інструменти, як співпрацювати із владою та іншими організаторами. Олександр Тітовник, Ітова Львось, телеканал «Перший Подільський». Чи вірите в заробіток онлайн? О, я не знаю, я цим взагалі не знаю. Не можу нічого сказати. А можливо, хтось з знайомих колись заробляв дистанційно кошти? От ви знаєте, от іменно, що в мене я знайомих і іменно з цим зв'язано, я не знаю. І нема знайомих. Якби я, може, мала знайомих, я б йому щось знала. А так не в курсі зовсім. З моїх знайомих таких нема. Але я чув про таке, ну... Якщо це без на підставі закону, то чому б ні? Не вірю. Чому? Не знаю таких. Таких людей не знаю. Так. Вірю. Можливо, хтось з знайомих працює або ви? Ну, деколи сама можу замовляти товар, бо і працюю деколи. Не. Ну, є онлайн-заробіток, люди заробляють. Ну, є на це можливість. Чому ні? Є багато інтернет-магазинів, всього. Є таке. Заробляють люди. Я не заробляю, але я знаю, що є. Смотря, чим займатися, якою види діяльності. Думаю, це брехня. І ніхто знайомих ніколи не пробував? Ніхто не пробував. Так, звісно. Безумовно вірю. І в мене майже всі друзі дистанційно працюють. А в якій сфері? В сфері освіти, неформальної. Все ж таки. Тому що я займаюся неформальною освітою. І вже так сталося, що і мої друзі також. Чи вірите ви в онлайн-заробіток? Звісно, вірю. Ну, особисто не користуюся, я працюю офлайн, але, звісно, є заробітки і непогані.